Парламент затвердив кандидатуру Степана Полторака на посаду міністра оборони України. За відповідне рішення проголосували 245 народних депутатів. Перед тим Петро Порошенко виступив на сесії Верховної Ради. Президент заявив, що Полторак має високий авторитет, вагомий бойовий досвід і стратегічне бачення. Степану Полтораку 49 років. За його плечима посади командувача Національної гвардії та очільника внутрішніх військ МВС. Також депутати звільнили з посади екс-главу Міноборони Валерія Гелетея. Рішення підтримали 293 народні обранці. Перш за все, я хотів би зупинитися на тому, що вважаю пріоритетним і невідкладним. Це стосується насамперед обороноздатності держави. Як відомо, я ухвалив рішення прийняти рапорт про відставку Валерія Гелетея з посади міністра оборони. Я дякую йому за вірну і самовіддану службу Україні і просив би Верховну Раду проголосувати за його звільнення. Людина з високим авторитетом, в тому числі і серед учасників АТО, великим бойовим досвідом і стратегічним баченням реформування оборонного сектору. Фахівець, який вже на нових засадах практично з нуля створив Національну гвардію України. І під час останньої моєї поїздки до зони АТО, вона відбулася в п'ятницю, я поцікавився ставленням її учасників, в тому числі і рядових, до пана Полторака. Я, Полторак Степан Тимофійович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет та незалежність України. Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібна час, ваша підтримка і допомога. Для того, щоб створити збройні сили, якими пишалось би український народ. Збройні сили, які були б гарантом недоторканності наших кордонів.